Хочу вам показати зараз відео, яке не залишило мене байдужим. Будь ласка. Ти взагалі тут знаєш, де знаходиться? Це Канатор. Ти скажеш, я втора жінка, це ведьма. У тебе завтра хуй стоять уже не буде. Мужики, я трішки не згоден з цією жіночкою. Зараз так не можна розділяти жінок. Неважливо, звідки вона з Конотопу чи з Умані. Всі українські жінки – відьми. Зустрічайте, жіночий квартал! Чана трохи плесну, я бандерослузі. Вілочку калини червоної в лузі. Парочку грибочків із рудого лісу. Парочку рядочків із Василя Стуса. Ворожий відьма таю вишиванці, бо немає гірше конотопських санкцій. Хвіст свина собаки кинув чан глибокий, сух пайок російський ще з радянських років. Буде моє зілля в чані буль ходіти, корчитися будуть путінські еліти. Щоби сам він путав, чим мадани вражке, замість красної кнопки тиснув на какашку. Лайно собаче, виросте в лаврова голова коняча. І коли захоче знов про нас брехати, раптом наче 20 він почне іржати. Хай медведів свої нерви заспокоїть, судний день відчує в сьомий день запою. Щоб у патріарха руського Кирила хрест на його бузі буквою Z скрутило. Танку піскова візьму у рученьки та додам волосся з вуса, як Шевченка. Повтикаю голки, я не наче п'явки, хай розпече вуса у Тетяни навки. Що робив Газманов, сальто я скажений, та під офіцерів гепнувся об стену. Кремлівська, путінська Вікзона, прям з його концерту на концерт Кобзона. Конотопські відьми ворожа для миру. Бійтеся шамани руського Сибіру. Хай шахтар Динамо грають у Донецьку, у Криму співають знов пісні стрілецькі. І десь світ і захід знову будуть разом. Відгадемо порчу, знімемо заразу. Чана трохи плесну, я бандерос-смузі. Гілочку калини червоної в лузі. Це жіночий квартал жартує.